Доброго ранку! Наші мужні герої щодня, ризикуючи власним життям, захищають Україну. А в перервах між важкими боями ще встигають піднімати нам настрій своїми куметними та зворушливими відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами захисники і захисниці. Котики ЗСУ. Стриптизерки нервово курять, коли до справ беруться ЗСУ. Правда, вони не роздягаються, а навпаки готуються нищити ворога. І це так заводить. Оце так любов військового та єнота. Тільки в ЗСУ таке можливо. А чи любите ви морозиво, так як його люблять бойові собаки ЗСУ? Або ж кусати. Гав! Гав? Гав! А якщо дам? Гав! На. Відео про те, як народжується метелик, вже нікого не здивуєш. А от як народжується зранку командир. Так народжується командир. Той випадок, коли у військового три контузії, але Україна понад усе. Коли тебе запитують про твій психологічний стан у армії. Та все нормально, прокапали, потім в дурку відправили, сказали, що все після війни ще буду психологом або невропатологом. Заснув собі солодко в окопі після важкої ночі в наряді. Але побратими, як то кажуть, не дрімають ніколи, бо ж треба викласти відео в TikTok. Бо яке воно файне. Скажи, який воно файн. Але ці тапки тут є. Бронежилет, каска, тапки. Наші військові ніколи не залишать наодинці, навіть собаку на фронті. Тим паче, якщо вона щойно народила цуценят. Маленька, ми ж не знали, що ти тут. На ось кашки ЗСУшної, щоб крепша була. На, на маленька, на. На, на, покушай. Покушай, моя хороша, гляньте, які дзьонечки. Нічого, ми приготовимо коробочку, заберемо тебе. Ну потерпи, у нас робота ще є. Потерпи, маленька. Кушай, кушай, маленька, кушай. Кушай, в тебе песики. Ви неймовірні, наші герої. Слава Україні!